26 вересня на території Свято-Вознесенського монастиря в селі Банчени відбулися навчання з ліквідації пожеж у культових спорудах. За умовами навчань, внаслідок необережного поводження з вогнем у будівлі церкви виникла пожежа. Полум'я швидко розповсюдилось по вівтарю, а приміщення миттєво заповнилось димом. На місце події було викликано рятувальників. Теоретично проведено заняття, також екскурсія по території монастиря, ознайомлено особовий склад з найбільш пожежонебезпечними об'єктами і практично відпрацьовані дії по ліквідації надзвичайних ситуацій, пожеж на території будівель різного призначення. Окрім цього, в умовах задимленості, озброївшись апаратами дихання, ДСНСниками було проведено евакуацію потерпілих з житлових келій. Як зазначило керівництво ДСНС області, з поставленими завданнями рятувальники впорались. Петро Гайдощук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».